Слава нації, пані та панове! Передусім щиро дякую вам за підтримку нашого каналу, а найбільше вам дякую за те, що ви так масово і так шляхетно відгукнулися на мою пропозицію «Подаруй книгу з бібліотеки Ірини Фаріон для українського воїна». За тих кілька відео, не пам'ятаю, чи три, чи чотири, ми зібрали вже понад 30 тисяч. І ці 30 тисяч надійшли на 4-й батальйон Сила Свободи Національної гвардії «Рубіж». Але серйозні проблеми зараз має і з технічним оснащенням також 5-та штурмова бригада, у якій також служать свободівці. Тому ми будемо допомагати і нашим хлопцям, штурмовикам. Сьогодні нашим лотом є унікальна книжка, відповідальним науковим редактором якого є я, а уклала цю книжку моя колега Оксана Микитюк. Книжка має назву, яка насправді хвилює кожну нормальну людину, тому що ми прийшли в цей світ для щастя. І я думаю, що кожен з нас, залежно від свого етапу розуміння життя, шукає визначення щастя. Я також шукала. Знайшла це визначення щастя і заспокоїлася, абсолютно увірувавши в нього, десь так, глибоко після 40. Тобто, що таке щастя, на його думку? І автор дає відповідь, що таке щастя. Йдеться про те, що у цій книзі, яку упорядкувала доцент кафедри української мови Львівської політехніки, моя найкраща колежанка Оксана Микитюк, йдеться про афористику геніального Дмитра Донцова, якого дурні у нашій державі, їх є досить багато, називають фашистом. Отже, він дав розкішне визначення щастя. Бо щастя – це бути сильним. Будеш сильним – розв'яжеш будь-яку проблему. Не будеш сильним – будеш нити і будеш програвати. Тих, які програють, вони нікому не цікаві і нікому не потрібні. Їх з'їдають і викидають. Чи осягнете ви прочитати, до прикладу, хоч би 10 томів Дмитра Донцова, які постарався видати Олег Баган? Сумніваюся в тому. А от прочитати афористику Донцова на понад 400 сторінках – це під силу, напевно, кожному. Я виставляю стартову ціну на цю книжку, ну, щонайменше 1000 гривень. І закликаю вас найактивніше розпочати боротьбу за цей кодекс щастя кожної вільної людини. Оксана Романівна надала мені таких дві книжки, аби ми з вами розігрували, тому можливості ваші набагато ширші, ніж, скажімо, коли я надаю книжку точно зі своєї бібліотеки. А точно вже з моєї бібліотеки книжка буде у нашому наступному відео. Дякую вам за те, що ви підтримали цю ініціативу. Книжка для українського воїна з бібліотеки Ірини Фаріон. До речі, якщо ви хочете книжку з автографом, то прошу це зазначати, коли ви пишете мені на електронну пошту. Чи якщо ви хочете, щоб книжка була з автографом Оксани Романівни Микитюк, то звісно, що я вам це організую. Якщо вас цікавить більший наклад цієї книжки, то ви можете звернутися до видавництва Львівської політехніки, яка там нещодавно вийшла, другим, здається, накладом. А тепер переходимо до основної теми нашої сьогодні бесіди. Вона абсолютно нетипова. Вона пов'язана знову ж таки із тим самим, що триває, а саме із моїм незаконним політично-замовним звільненням із Львівської політехніки. Я вже неодноразово вам про це говорила, що триває зараз апеляційний суд з викликом сторін, тому що суд першої інстанції був без виклику сторін, тому я не могла з огляду на рішення, одноосібне рішення судді, залучати якомога ширшу громадськість до цього. А тепер триває апеляційний суд на нашу вимогу із залученням сторін. Дякую, що судді послухали нас. І кожен українець, який має на це можливість, може прийти на судове засідання, зокрема на Соборну 7, місто Львів, 29 травня, 11 година. Відбудеться третє судове засідання Львівського апеляційного суду. Але я чекала на реакцію на моє незаконне звільнення, брутальне, цинічне, абсолютно політичне замовне з Львівської політехніки. Я чекала на реакцію людини, яка безпосередньо мала би реагувати на те, що відбувається в державі з людьми, які утверджують і захищають українську мову. А понадто, якщо ці люди невідомі. А понадто, якщо ці люди понад 30 років системно, послідовно і як політик, і як науковець провадять цю боротьбу. Я не дочекалася
реакції на дискримінації щодо мене у мовному питанні. Ми чуємо в нашій державі про те, як у нас дискримінують рускоязичне населення, якого не існує, тому що це не юридична категорія. Натомість, зараз ми вступили у таку стадію нашого з вами життя-буття, під час 10-го року Великої Московсько-Української війни, що за українську мову дискримінують українців. І як на це реагує пан уповноважений з мовних питань захисту державної мови України. Тому моє офіційне звернення до пана Тараса Кременя, уповноваженого захисту державної мови. Звісно, що я надіслала цей текст йому поштою, чекаю на відповідь, а тепер вважаю, що маю абсолютне право прилюдно оголосити те, на чому я наголошую. Отже, про безпрецедентні дискримінаційні дії щодо депутата Верховної Ради 7-го скликання, доктора філологічних наук, професора Ірини Фаріон. 15 листопада 2023 року я без жодного офіційного пояснення у блискавичний спосіб за підписом ректора Національного університету Львівська політехніка, під тиском міністра освіти, неука і плагіатора Лісового, була звільнена з посади професора, начебто, увага, за аморальний проступок. Нагадую, що цей термін почерпнуто із Совєтського трудового кодексу. І цей мій аморальний проступок, тут можна лише доєднати гомеричний сміх з цього всього, випливав із невідомо яких для мене слів, які я мовила в інтерв'ю журналістці Порошенківського 5-го каналу, такій собі Яніні Соколовій від 4 листопада 2023 року. Ці невідомі для мене слова, що не зазначені в жодному з обвинувачувальних мене документах, є аморальним проступком, оскільки, на думку членів ректорату, вони, цитую, принижую честь і гідність військовослужбовців України. Чуєте, пане Тарасе Кремінь? Порушують загальноприйняті норми і правила, також суперечать моральним засадам. Це аморали, будуть розповідати мені про морал. Моральним засадам та цінностям сучасного українського суспільства. А відтак дискредитують виховну роль науково-педагогічного працівника університету та суперечить змісту його трудової функції. Наголошу, що відповідно до останнього закону про вищу освіту, педагоги у вищій школі жодною мірою не виконують виховної функції. Такої функції їх позбавлено. Поза як той процес, що відбувається сьогодні у вищих навчальних закладах, перестав називатися навчально-виховним. А називається калькою з англійського education, тобто називається освітнім процесом. Тому звинувачувати Фаріон у тому, що вона начебто порушувала якісь правила виховної функції, це суперечити закону про вищу освіту. Це так. Між іншим, або, by the way, ми ж тепер всі так кинулися вчити англійську мову. Натомість, основний посил цього інтерв'ю у чому полягав? Полягав у моїй наполегливій вимозі, як політика та ініціатора скасування путінського мовного закону, горизвісного авторства Ківалова і Колісниченка через Конституційний суд 2018 року дотримуватися мовного законодавства. Як ви думаєте, не було би Фаріон в парламенті, не було би фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у парламенті? Чи ініціював би хтось скасування мовного закону Ківалова-Колісниченка через Конституційний суд? Ні. На це запитання риторичне відповідаю ствердно – ні. Що ж я сказала у цьому інтерв'ю порошенківській журналістці Соколовій? Виконуйте закон. Це по-перше. Друге. Вчіть українську мову. Це по-друге. По-третє. Припиніть вигадувати для себе відмази. Вжила саме таку лексичну одиницю з огляду на дуже низький загальний інтелектуальний рівень тих, хто слухає телебачення. Чому ви цього не робите? Запитую я. Є Конституція 10, українська мова державна. Далі є статут про Збройні Сили. Є закон про українську державну мову. Адже дуже недосконалий закон, який би я ніколи за жодних умов не підтримувала. І цей закон не розв'язує мовного питання. І історія зі мною якраз про це свідчить. Тобто гібридно-ліберальний закон. Замість того, пане Кремінь, щоби наш закон мав який характер? Національний. Стаття, здається, зараз вам точно скажу, 13-та. Все, один єдиний посил для всіх. Чуєте, що було сказано в тому інтерв'ю порошенківській журналістці? Виконуйте, хлопці, закон. І тоді буде перемога.
Я завершила цитату з того свого інтерв'ю цій особі. Ніхто за жодних обставин не має права порушувати закон. А будь-яке висловлювання упереджено, вирване з контексту, не містить і не може містити цілісної, правдивої і неупередженої інформації. Крім того, відповідно до частин 2 та 3 статті 34 Конституції України і статті 10 Європейської конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, ми ж тепер так прагнемо до Європи, то я вам цитую Європейську конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод, що є юрисдикцією Європейського суду. Якщо я не виграю суди тут, звісно, я буду подавати до Європейського суду. Кожен має право, цитую, на свободу вираження поглядів. Це право включає свободу дотримуватися своїх поглядів, одержувати і передавати інформацію та ідеї без втручання органів державної влади і незалежно від кордонів. Ця стаття не перешкоджає державам вимагати ліцензування діяльності радіомовних, телевізійних та кінематографічних підприємств. Відповідно до пункту 2 статті 10 Конвенції, свобода вираження поглядів як один з важливих засад, одна з важливих засад демократичного суспільства стосується не тільки інформації чи ідей, які сприймаються зі схваленням, чи розглядаються як необразливі або нейтральні. А далі увага. Але й тих, які можуть ображати, шокувати чи непокоїти. Але це не справа того, хто говорить, а справа тих, які сприймають це як образу, а на ображених воду возять. Саме такими є вимоги плюралізму, толерантності та широти поглядів, без яких немає демократичного суспільства. І знаєте, що я вам процитувала? Я процитувала це рішення Верховного суду у моїй справі номер 466-4078-20 від 13 квітня 2022 року за позовом до мене якогось москвоязичного Лубинського про захист його чести та гідності. Бо начебто я образила його москворотість. Суд я виграла. І саме у рішенні Верховного суду зазначено ось це. Але й тих, які можуть ображати, шокувати чи непокоїти. І все це називається оцінні судження. І все це називається моє право загортати свої думки так, як я вважаю за потрібне. А не так, як комусь подобається чи не подобається, чи як хтось ображений чи не ображений. Ображаються слабкі. Сильні дослухаються і роблять висновки. Далі. Натомість, базуючись на вирваних із контексту висловах проти мене як людини, що впродовж, ви, напевно, це знаєте, пане Тарасе, що впродовж 30 років, як мовознавець соціолінгвіст, і не просто соціолінгвіст, а діахронний соціолінгвіст, і політик системно і невідступно вивчає, розвиває, утверджує державний статус української мови, розпочалась нечувана медійна кампанія цькування, очорнення, наклепів, безпрецедентних наклепів. Я залишаю за собою, звісно, право наступних судових позовів. І дискримінації, що врешті-решт вилилося в абсолютно незаконне одноосібне рішення судді Скибіцького. Рішення Галицького районного суду від 07.2024 року про відмову мені у визнанні незаконним та скасування наказу про моє звільнення. Іменем України цей чоловік на прізвище Скибицький ухвалює абсолютно незаконне рішення, пропонуючи безглуздий, замовний, політично-публіцистичний текст, у якому робить 150 помилок. Думаю, у Уповноваженому з мовних питань цей текст мав би бути особливо цікавий. Далі. Вважаю це показовою дискримінацією за захист української мови відомого громадсько-політичного діяча, чи не так? Що є вкрай небезпечним сигналом демонстрації антиукраїнської політики всередині держави в час московсько-української війни. Кому вигідні ці наклепи на Ірину Фаріон? Кому вигідна ця дискримінація Фаріон? Кому вигідна ось ця дифамаційна кампанія, зорганізована верхівкою нашої влади і зреалізована через підвладні засоби масової інформації, передусім у Москві, і тим, які від Москви залежать в Україні. Хоч сьогодні грають роль ряжених патріотів. Нещодавно ми такого бачили на боксерському рингу.
дискримінуючи мене, відбувається насправді дискримінація суті української держави і заперечення самого її національного розвитку. Рішення апеляційного суду буде свідчити про те, куди рухається наша держава. Тобто вона рухається у деколонізаційний спосіб, чи вона далі рухається у залежність, у приховану залежність від Москви через, знову ж таки, насадження нам права руського чоловіка. На мій захист повним складом виступила кафедра української мови, зазначивши, цитую, колектив кафедри української мови висловлює свою незмінну позицію щодо маніпулятивного ажіотажу довкола професора Ірини Фаріон і її звільнення з Львівської політехніки. І вважає рішення керівництва Львівської політехніки щодо її звільнення необґрунтованим і безпідставним. Цитую, спровоковане і інспіроване збурення в суспільстві через інтерв'ю громадсько-політичного діяча Ірини Фаріон особливо вигідне нашим ворогам. Чи не так, пане Тарасе? Московським окупантам, які вміло спекулюють на таких чутливих для українців темах, як мова і армія. Як голосували? За 19, проти 0, утрималося одне в сім'ї Небезвиротка. Протокол номер 4 від 17 листопада 2023 року. Натомість протокол ректорату не містить голосування. Взагалі. Він має абсолютно незаконний характер. Не менш промовистим було звернення громадськості до керівництва Львівської політехніки, до Кабінету міністрів, до Верховної Ради, до Міністерства внутрішніх справ та СБУ за підсумками акції «Збережімо державну українську мову, підтримуємо Ірину Фаріон», припинити цькування її і скасувати наказ про її незаконне звільнення. У цьому зверненні наведено припис із рішення Конституційного суду, який, я сподіваюся, ви дуже добре знаєте, від 14 липня 2021 року, який є остаточним і оскарженню не підлягає. Я взагалі вважаю, пане Тарасе, що це найосновніший здобуток у нашій сучасній мовній політиці. Саме це рішення Конституційного суду 2021 року. Все решта на цьому тлі меркне. І за це треба подякувати Сергію Головатому. І якщо би цей закон, який зараз працює, було ухвалено у тому варіанті, який запропонував Сергій Головатий, і який ми зареєстрували у Верховній Раді в 2013 році у січні, ми б жили з вами в іншій країні. Натомість ми живемо в тій країні, яка сама собі завела війну через те, що зневажає свою мову передусім. Цитую рішення Конституційного суду. Російськомовні громадяни України не становлять одноцільної соціальної одиниці такої, що як група осіб чи коло осіб має право на юридичний захист, як етнічна або мовна одиниця, а є політичним конструктом, а не юридичною категорією, на яку може поширюватися режим юридичного захисту, гарантований відповідними приписами Конституції України та інструментами міжнародного права. Словосполука, увага, нехай це почують усі нарешті, словосполука російськомовні громадяни є виразом зі сфери політичної риторики, що перейшов у побутове використання. Проте йому бракує не тільки юридичної, але й семантичної визначеності. Як часто ми використовуємо це правильне формулювання із рішення Конституційного суду? Запитання риторичне. Натомість миттєво звільняють з роботи ту, яка утверджує це положення, не чекаючи на рішення Конституційного суду, ну, щонайменше від 1991 року. Показовим є звернення управи шкільної ради 32 школи українознавства. При Українському конгресовому комітеті Сполучених Штатів Америки голова Юрій Косакевич, дякую. На дворі 21 століття звертаються до нас і до вас. А ми наче знову повернулись у ті прокляті роки, коли за слово убивали. Нещодавно ми всі з вами дивилися фільм «Будинок слова». Нам не треба дивитися фільм. Ми не вийшли з цього фільму. У нас репресії за українську мову тривають. Син дисидента створив першу дисидентку у третьому тисячолітті. Про категоричне засудження дискримінації за захист української мови свідчать рішення і звернення до Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, голови СБУ, Міністерства освіти і науки, було б до кого звертатися, але протокол, Міністерства оборони України, Івано-Франківської, Львівської обласних рад, Івано-Франківської і Львівської міських рад, Долинської міської ради. Цитую рішення Львівської обласної ради від 6 лютого 2024 року номер 537. Історія ганебного цькування мовознавиці професорки Ірини Фаріон – разючий приклад репресій
проти тих, хто рішуче обстоює державний статус української мови та національний розвиток України. Закликаємо не допустити, щоб в українській державі карали українців за українську мову. За це проголосували депутати Львівської обласної ради, Львівської міської ради, Івано-Франківської обласної, Івано-Франківської міської ради, Долинської обласної ради. А депутати Долинської обласної ради взагалі вважають, що людина, яка одягнена у військову форму українську, не має жодного права говорити іншою мовою, як українською. І якщо це громадянин України. На 29 травня 2024 року призначено чергове засідання Львівського апеляційного суду у справі моєї апеляційної скарги на рішення Галицького районного суду міста Львова від 7 лютого 2024 року. Звертаюся до вас, як уповноваженого захисту державної мови, з проханням взяти участь у цьому судовому засіданні, а якщо не вдасться, то скерувати публічного листа підтримки, публічного листа підтримки, аби спільно боротися проти дискримінаційних дій, застосованих щодо мене, з метою не лише ухвалення судом справедливого рішення, але й попередження аналогічних прецедентів на майбутнє з будь-ким і за будь-яких обставин. Перед законом рівні абсолютно всі. І нема чого загортати в папірчики. І називати речі неадекватними, ефемістичними іменами. Захист державної мови – це захист самого існування української нації. Сподіваюся на дуже активну співпрацю і на вашу реакцію на цю безпрецедентну дискримінацію щодо моїх дій у захисті української мови. Шановне панство, нагадаю вам, що ми розігруємо цю розкішну книжку, бо, як ви зрозуміли з цього мого звернення до уповноваженого з мовних питань, ми з вами конче мусимо бути сильними. Тоді ми будемо мати щастя, тоді ми будемо мати свою державу, і тоді ми з вами, шановне панство, не будемо доводити аксіом, тому що перед нами надто багато політичних теорем, аби їх розв'язати правильно. І врешті запанувати на своїй землі, а не лише в майбутньому співати наш славень. Слава нації, смерть ворогам!